А в тимчасово окупованій Василівці Запорізької області так само потужно щось хлопнуло. Прилетіло у блокпост Кацапів. Саме в цьому пункті перетину тарілка найбільше обшуковували та знущалися з мирних жителів, які виїжджали з тимчасово окупованої Херсонщини. Фактично, Василівка – єдиний шлях з окупованих на підконтрольну Україну територію Мелітополя, Токмака, Бердянська та інших міст, інших сіл із Запоріжжя.